Традиційно 7 років поспіль я проводив різдвяні вечори у своєму рідному містечку Охтирка для своїх охтирчан. Але цього року так сталося, на жаль, а може на щастя, що ми не можемо провести ці концерти лише для охтирчан. Тому ми вирішили провести онлайн-концерт для всього світу. Саме з цієї студії, Mainstream Studio, 10 січня о 17:00 проведе онлайн-концерт «Різдвяний вечір» з Олександром Квартою та друзями. Чекаю вас всіх онлайн! Будете задавати свої питання, і я привітаю всіх з Різдвом гарними піснями. До зустрічі!